На продовження прикордонної теми. На рубежі Донеччини із Росією був виявлений цілий арсенал боєприпасів. Усі снаряди часів війни. Їх випадково зачепив ковшем екскаватор, котрий риє захисний рів, що має захистити Україну від танків супротивника. Снаряди знайшли випадково, от якби вони вибухнули, росіяни могли б сказати, що провокація, і невідомо, чим би усе закінчилося. Так, на Донеччині біля кордону із Росією рятувальники підірвали німецькі міни часів Великої Вітчизняної. Вибухівку знайшов водій ескаватора, який копав той самий захисний рів, який має стати на заваді можливій танковій атаці потенційного супротивника. Спеціалісти дістали із землі 110 мін та снаряди калібром 88 міліметрів. Все це лежало за 700 метрів від міжнародного пункту пропуску Успенка. Копав, смотрю, що то похоже на снаряди. З ковша вивалились десятка два. Я перестав копати, позвонив начальнику пограничної служби, і вони через 5 хвилин прийшли і сказали, поки не копати. Потім приїхали МЧС і почали доставати їх оттуда. Якби снаряди вибухнули на тому місці, де їх знайшли, як мінімум був би скандал. Міг постраждати міжнародний пункт пропуску, а осколки б долетіли б і до Росії. Состояние снарядов повреждённое, взрыватели повреждены. Ну, поскольку боеприпасы не стреляны, мы их относим к первой категории, что допускает их транспортировку. В случае детонации или неправильного обращения с этим предметом, боеприпас... В случае его детонации разлет осколков данного боеприпаса достигает 700 метров. Поэтому территория как бы подвергалась опасности. Усі знайдені міни було вивезено подалі від кордону і знешкоджено. Мы примем решение после завершения работ все-таки обследовать территорию, близлежащую территорию пограничного поста. Где-то в районе километра с одной стороны и километра с другой стороны, для того, чтобы убедиться в том, что здесь очередных сюрпризов от времен Великой Отечественной войны не существует.